Горожани урочисто підняли державний прапор України. 27-му річницю незалежності України відзначили у Володарці. У центрі селища Володарка відкрили інформаційний історико-культурний стенд Володарського району. Рудосільчани святкували День села. День села в Лугані зібрав родини у дружнє коло. Святкували від душі День села і жителі села Михайлівка та Київського району. Весело та гучно відзначили День села і у Дзвенячому. Храмове свято у селі П'ятигори. Рятувальники закликають громадян дотримуватись правил безпечного відпочинку на воді та під час виявлення боєприпасів часів війни.